7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. 502 нових випадки коронавірусної хвороби за минулу добу. Серед новоінфікованих майже 60 дітей і 75 медичних працівників. Госпіталізували 113 людей. Подробиці в нашому огляді. 11 913 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 288 людей померли, більше 1500 пацієнтів одужали. Серед хворих на коронавірус 2325 медиків. Найбільшу кількість підтверджень хвороби за цю добу зафіксовано в Одеській, Чернівецькій та Тернопільській областях. За даними МОЗ, постійно зростає кількість щоденних ПЛР-тестувань з 700 до майже 7 тисяч на добу. В найближчих планах в нас збільшення до 10 тисяч. Наші лабораторії до цього готові. Ми постійно розширюємо коло осіб, яких ми тестуємо методом ПЛР. Також ми додатково зараз за кошти стабілізаційного фонду плануємо закупити 30 амплифікаторів, які будуть поставлені до наших лабораторій. Ми розпочали вже процес відновлення як інфекційної служби, так і протиепідеміологічних служб, які, на жаль, в нас практично були повністю зруйновані. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов запевняє, карантинні заходи дали очікуваний результат та дозволили уникнути найгіршого сценарію розвитку подій. В Україні не існує серйозних спалахів, а це дасть змогу пом'якшити карантин вже з 11 травня. Марина Григорян, подробиці, телеканал «Інтер». Бойовики за минулу добу 6 разів порушили режим тиші, били з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися опорні пункти Збройних сил неподалік Широкіного і Пищевика, а також околиці Богданівки, Кримського та Оріхового. Внаслідок атак у противника троє українських військових зазнали поранень. Ігор Левинок повернувся з Покровська, де в мобільному шпиталі рятують життя бійців. Хворих та поранених бійців із Донеччини доставляють сюди – Покровський військово-польовий шпиталь. Тут на колесах є перев'язочна, рентген-кабінет, а зараз у наметах ще й інфекційні бокси. Пацієнти з підвищеною температурою поступають через цей пост, другий. Тут проходить огляд, збір епідонамнезу, збираються скарги. І в разі, якщо пацієнт підпадає під випадок підозрілого, ми його проводимо в ізолятор для лікування. Жодного випадку коронавірусу серед військових в зоні ООС не зафіксовано. Та військові медики на поготові. До шпиталю прибув гуманітарний вантаж – 10 тисяч масок. Наше командування продовжує координувати роботу органів військового управління, яка пов'язана з виконанням практичних заходів боротьби з пандемією. Тому акція доставки медичного вантажа відбулася в рамках стратегічної ініціативи «Допомога Схід», якою ми опікуємося. За час свого існування мобільний госпіталь прийняв майже 40 тисяч бійців. Головний хірург Олег Ярема розповідає, щотижня сюди привозять поранених з різних точок фронту. І навіть під час нашої розмови медикам надходить повідомлення щодо пораненого бійця. Зараз на даний момент є інформація про пораненого. Ну, вам вже щось, якусь інформацію загальну дали? Попередній живіт. Тільки у березні з передової сюди доставили десяток важких солдатів з кульовими пораненнями. Поступають поранення, в основному від снайперів. Складні поранення. Це поранення в живіт, поранення майстральні судини, ну і голова. Тому і приходиться працювати, знаєте, інколи в операціях по 5, 6, 7 і 10 годин. Двічі на тиждень військові медики приймають ще й цивільних мешканців. Тут на даній території немає вузьких спеціалістів в них. І вся, як говориться, всі хворі цивільне населення приходить до нас для того, щоб дати неврологічну допомогу, нейрохірургія, судинна хірургія, травматологія. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Річки і озера в Україні висихають. Українські екологи заявляють, такого не було понад 100 років. Критично упав рівень води і у Світязі. На колись найглибшому озері України побувала Сніжана Сидорук. Безлюдний та безводний. Таким навесні цього року нашу знімальну групу зустрів Світязь. Від звичних берегів водойма відійшла на десятки метрів. 20 сантиметрів не вистачає до того рівня, на якому стоїть озеро на картах. От 163,2. От, і відповідно 60 сантиметрів не вистачає до того рівня, який би мав бути на весну кожного року.
Катастрофічне міліти озеро почало ще 5 років тому. Рекорд побито ще й через цьогорічну безсніжну зиму. Опадів зимою – це мізер, це дуже великий мізер. Те, що мало набрати, нічого не набрало. І тепер, відповідно, з потеплінням починається знову випаровування, і озеро втрачає воду. Цього року ще й спеки не було, а озеро вже з весни вкрилося піщаними косами. На цьому місці в урочищі Гряда на озері Світязь проводимо, пам'ятає хіба що навігатор. Смартфон показує, ми стоїмо у воді. Але, як бачите, навколо лише піски. Рятувати озеро заходилися торік. Полагодили шлюз на каналі, що з'єднує Світязь з озерами Луки і Перемут. Після цього витік води, кажуть, припинився. А от наповнюватись йому немає звідки. Дощі не йдуть, болота осушили ще в 70-х. Щоб рятувати шаські поозер'я, треба відремонтувати цілу систему водопостачання. Зробити капітальний ремонт даної системи хоча б для початку магістральних тих канальчиків. Звичайно, споруд на їх, які мають шлюзи-регулятори, щоб затримувати воду, потрібно в районі 10 мільйонів гривень. Таких грошей в області немає. У бюджеті Волині знайшли лише 300 тисяч на проєкт. Решту проситимуть в Державному фонді водного господарства. Тим часом навколо озера ростуть плантації лохини. Вони, за словами місцевих, відбирають воду, яка раніше надходила в Шацькі озера. Сумно і не хочеться вже, просто не хочеться сюди приходити, тому що кожен раз ти бачиш, як це все відбувається, і хочеться плакати. Попереду літо, а води в озері вже недостатньо. Фахівці прогнозують, Світязь віддалиться ще на 100 метрів. А це означає, що туристична перлина Волині зменшиться щонайменше на 300 гектарів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. Понад 3,5 мільйони інфікованих, більше ніж 1 100 000 одужали. Такі останні дані щодо захворюваності на COVID-19 у світі. Найбільше зареєстрованих випадків у США, але деякі штати вже почали скасовувати обмежувальні заходи. Відсьогодні перші послаблення почнуться і в Італії. Людям дозволять виходити на пробіжки і гуляти в парках із дотриманням дистанції. Ресторани і кафе запрацюють на виніс. Цього тижня відновлять рух між містами у Болгарії. У Вірменії відкриють заклади харчування і крамниці. Натомість у Франції карантин продовжили до 24 липня. Розлучені карантином. У Китаї наречені кілька місяців не могли побратися через епідемію. У пригоді стали організатори онлайн-святкувань. Як відгуляли віртуальне весілля, розкаже Анна Філь. Традиційне китайське весілля, урочиста присяга, чайна церемонія. Червоні костюми – це символ щастя та кохання, тоді як білі – знак скорботи. Щоправда, з гостей лише команда операторів. Весілля проводять в онлайн-режимі. Та молодята Ма і Джан щасливі. Він з Пекіна, вона з Ханчжоу. Побратися вирішили в жовтні. Однак карантин їх розлучив. Донедавна подорожувати між містами було заборонено. Від початку епідемії і до самого весілля ми 3 місяці не бачилися взагалі. Думали, що всі плани доведеться відкласти надовго. У Пекіні зараз діють суворі обмеження. У Китаї нові випадки зараження коронавірусом поодинокі. Та досі масові заходи, зокрема й весілля, заборонені. Тому в Ма і Джан свята взагалі могло й не бути. Аж доки їм не запропонували експериментальну церемонію. До справи взялася команда професіоналів. Влаштували трансляцію на кількох онлайн-платформах. Незвично було стежити за церемонією з екрану. Хотілося бути поруч. Сподіваюся, коли епідемія скінчиться, ми влаштуємо справжню гостину і зможемо всі разом порадіти за молодят. Віртуально погуляти на весіллі могли не лише родичі, а й кілька тисяч інших інтернет-користувачів. Ми зовсім не шкодуємо, що все так сталося. Завдяки онлайн-трансляції ми можемо поділитися своєю радістю навіть з людьми, яких не знаємо. Це чудово. Організатори кажуть, влаштовують і інші віртуальні свята, робочі конференції і запевняють, навіть коли епідемія скінчиться, попит на їхні послуги не зменшиться. У нас зараз усе життя перейшло в онлайн. Навчання, робота, спілкування, святкові події. Думаю, багато що залишиться так і надалі. Це нова норма, треба звикати.
У Китаї нині весільний бум. У провінціях, де найбільше інфікованих, шлюби під час карантину не реєстрували. Тепер обмеження послаблюють. І закохані масово кинулися оформлювати взаємини, хоч і без пишних гулянь. Бо ж аби двоє були щасливі, сотні гостей не потрібні. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.